я вас запевняю, я вам гарантую, що після покупки, ми ж після придбання цієї... Катю, Катю, ти... ми повинні назвати... А, ціну! Боже, він то не тільки покупає! Стартова ціна цього лоту 350 гривень. Хто дасть більше? 450. 450 гривень. Хто дасть? 550 гривень. 550. За автографом Віталія Кличка, який